Що таке карантин, чотирилапі мешканці реабілітаційного центру знають добре. Через це пройшов кожен ведмідь, який сюди потрапив. Кілька тижнів в клітці, якщо з твариною все гаразд, її випускали на волю до інших лишоногих. Зараз правила трохи змінились. На карантинні обмеження були змушені піти вже самі люди. Поки у людей карантин, життя бурих ведмедів в реабілітаційному центрі тече своїм ходом. Чотирилапі грайливі та бадьорі. Єдине, чого тут не вистачає зараз, то це відвідувачів. Однак ведмеді з цього приводу не особливо засмучені. Нечастих відвідувачів, таких як, приміром, журналісти, ведмеді можуть трохи побалувати своєю увагою. Втім, недовго, адже зараз вистачає в них і своїх справ. Поніжитись в променях весняного сонця, привести себе до ладу або ж просто поспілкуватись з іншими мешканцями прихистку. Немає туристів, не звикли, що люди приходять, але зараз так тут тихо, що для тварин може то і краще. Тому що то є центр реабілітації, то є тварини, які дійсно за своє життя багато з людьми виділися, то є для них це якось, вони більше спілкуються один з одним, ніж з людьми зараз. Зараз в реабілітаційному центрі живе 31 ведмідь, і більшість з них знає, що таке людська жорстокість. Врятовані від знущань попередніх господарів, тут вони живуть у напіввільних умовах, а у їх повному розпорядженні 12 гектарів карпатського лісу. Ну, у нас напіввільні умови, то є тварини, які пройшли адаптацію і випущені на 12 гектарів ділянку, то є там є лісовий масив, річка протікає, озерця та є, що де тварина може покупатися, погуляти, то є вона вже наполовину якби в дикій природі, то є коли хоче гуляє, коли хоче йде на кормову площадку, коли хоче покупатися. Цьогорічна зима, розповідає керівник прихистку, була нетипово теплою та малосніжною, тож і спати ведмедям не дуже кортіло. Ну, за всьому році залягло 5 ведмедів. В тому році 9 залягло, ну, то зв'язано із теплу зимою, зв'язано із тим, що морози почалися досить пізніше, то є тварина більш залягає, коли більші морози. Може інколи сніга не бути, але якщо великий мороз, тварина собі вже активно копає берлогу, облаштовує і залягає там на протязі 4 місяців, тварина продовжує зимовий сон. Ну, якщо то було в дикій природі, то для тварини було б досить так, тому що нема харчування. По-перше, тварина в лісі не знає, як де знайти їжу. В реабілітаційному центрі чотирилапі завжди ситі, а їх раціон досить різноманітний. Раціон є яблука, хліб, морква, риба, овес, то все дається, збалансований корм, то щоб тварина сладко не так багато, десь хіба підсластити, коли перевести десь кудись ведмедя, тому що з зубами проблеми і важко далі вже його звідти назад забирати, на карантин, лікувати. Незабаром територію центру планують розширяти. Вже розпочали будівництво нових карантинних вольєрів. Втім, через поширення коронавірусу та карантинні заходи роботи поки припинились. Звернені багато і люди прохання, щоб забрати ведмедів сюди. У нас інколи тварина поступляє на карантин, нам мусить перебити там деяка там місяць, деяка півроку. І щоб збільшити місце для тварин, тобто прийшлося розширяти ще один додатковий центр, вольєр на 6 гектарів. Ну, на даний час припинилося будівництво, то зв'язане з карантином. Ну, я думаю, що добудується і люди, які звернення до нас, листи пишуть, то є звернення по прохання про забрати ведмедів сюди, то є, я думаю, що буде куди їх поселити. Тож, коли територія ведмежого прихистку збільшиться до 18 гектарів, тут, очевидно, з'являться ще багато нових мешканців.